Вітаю! Ви дивитесь телепроект «Школа здоров'я». Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему, яка, на жаль, стосується багатьох. За статистикою, друге місце із причин смертності посідає онкологія. І серед усіх її видів рак шлунково-кишкового тракту, на жаль, є одним із лідерів. Сьогодні в мене в гостях у студії Ярослав Лукашевський, головний експерт по ендоскопії міста, лікар-ендоскопіст Центральної міської клінічної лікарні та Наталія Красій, лікар-гастроентеролог міської поліклініки номер 1. Вітаю вас! Доброго дня. Доброго дня. Я так уже трошки налякала наших глядачів. Чи справді це так, що онкологія є таким серйозним питанням? Чому про це варто говорити? І, зокрема, про шлунково-кишковий тракт. Ну, не потрібно, бо існує міф, що онкологія або рак є невиліковним. Це є неправда, тому що вчасно діагностована онкологія і вчасно пройдене спеціалізоване лікування дає можливість повністю вилікувати це захворювання. Ну, основна мета цього дня 4 лютого, який присвячений боротьбі із раком, це є нагадати суспільству про існування такої глобальної проблеми, як онкологічні захворювання. Привернути до цього увагу і нагадати, наскільки поширений та небезпечний рак. І що треба для того, щоб запобігти цій хворобі. Щороку у світі виявляється близько 12 мільйонів людей, які захворіли на рак. І близько 7 мільйонів людей помирають щороку від цієї хвороби. Україна також відрізняється високим рівнем захворюваності на цю недугу. Рак посідає друге місце у структурі смертності населення України разом із серцево-судинними захворюваннями. І ці показники визначають рівень здоров'я нації. Ризик захворіти на рак в Україні має кожен третій чоловік та кожна п'ята жінка. Чоловіки в два рази частіше хворіють, чим хворіють жінки. Актуальність проблеми визначається складністю своєчасної діагностики. Часто пацієнти пізно звертаються до лікарів, коли їм допомогти вже практично неможливо. Через ситуацію на даний час з ковідом, теж дана ситуація усугубила можливість провести діагностику, тому що лікарні працюють в карантинних обмеженнях, пацієнти не всі мають можливість вчасно звернутися і прийти необхідну допомогу. Будучи лікарем-ендоскопістом, я хотів донести інформацію щодо ранньої діагностики станів, які приводять до раку шлунка, раку кишківника та діагностики, особливо діагностики ранніх форм ракових процесів. Я думаю, що ми от зараз детально по цих всіх пунктах будемо розбиратися. А якщо можна, я би хотіла от уточнити, щоб наші глядачі зрозуміли, які органи входять до шлунково-кишкового тракту. Так, про що ми говоримо? Добре. До шлунково-кишкового тракту входить ротова порожнина із зубами, язиком, слинними залозами. Далі є глотка. Глотка переходить в стравохід. Стравохід переходить у шлунок. Далі йде тонкий кишківник. Вони мають декілька, три відділи тонкого кишківника. Це є 12-пала кишка, порожня кишка і клубова кишка. Після того йде товстий кишківник. Товстий кишківник – це є сліпа кишка з червоподібним відростком, ободова кишка з своїми підвідділами. Вона включає в себе це є висхідна ободова кишка, поперечна ободова кишка, низхідна ободова кишка і симоподібна кишка. Найбільш часта патологія зустрічається в шлунку та в товстому кишківнику і особливо цих відділ пряма кишка. В інших органах теж трапляються онкологічні процеси, але це буває рідко. Край рідко бувають патології тонкого відділу кишечника. Найбільш частіша патологія товстого кишківника. Це так в Івано-Франківську чи, в принципі, в світі? От, які дані у вас є? Ну, в нас, можливо, статистика трошки відрізняється від світової, але тенденції практично однакові, що в світі, що в Україні. Просто в світі, ну, в розвинутих країнах більше можливостей для діагностики. І там держава, можливо, більше турбується про здоров'я власних громадян, хоча і власні громадяни, бо є страхова медицина. І власні люди. Громадяни мають більше можливості звернутися в свої медичні заклади, хоча і в нас вже є подвижки в цьому плані, що
методи обстеження, які забезпечує держава безкоштовно, і ними можна скористатися. Кажуть, хто має декларацію сімейного лікаря, можна цим методом скористатися діагностики. Маю на увазі інструментальні методи діагностики, і деякі лабораторні. Угу. Якого типу бувають пухлини, так, утворення, і які причини? Ви сказали, що хворіють частіше чоловіки, ніж жінки. От я вже зрозуміла, що є в тому залежність. Чи є якісь вікові і інші причини? Так, є певні вікові градації, коли більша ймовірність захворіти раком. Найбільше це вважається після 50 років. Найбільша така група це є з 50 років до 60 років. Однак скринінгові програми зараз почали працювати з 40 років, тому що виявляти рак, а можливо і передракові захворювання, які не дають ніяких клінічних проявів, але провівши обстеження в ранньому віці, можливо діагностувати ці захворювання, одночасно попередити онкологічні процеси. Угу. Я, наскільки знаю, є злоякісні і доброякісні. Яка між цим різниця і чи є якась симптоматика? От що має відчути людина, аби зрозуміти, що їй варто йти обстежуватись? Треба сказати, що більшість онкозахворювань можуть взагалі ніяк не проявлятися. Тобто може бути, не бути ніяких скарг. Але люди час від часу самі починають обстежуватися. От часто приходять, зробив УЗД черевної порожнини, і мені порекомендували сходити на консультацію. Серед доброякісних пухлин, що найчастіше пишуть, скажімо, на тому же УЗД черевної порожнини? Це кисти, наприклад, кисти печінки, кисти підшлункової залози. Це може бути гемангіоми печінки, це теж доброякісні, які ми спостерігаємо. Потім, якщо взяти жовчевий міхур, часто пишуть поліпи жовчевого міхура. Це те, що по УЗД-діагностиці. Якщо брати ендоскопічні методи обстеження, туди хворі, як правило, самі не звертаються, частіше скеровуємо ми. Але треба сказати, що іноді люди звертаються з одними симптомами, а коли ми починаємо дообстежувати, ми виявляємо зовсім інше. От недавно в мене був такий випадок, чоловік звернувся з тим, що після перенесеного гострого респіраторного захворювання він приймав антибіотики, там був бронхіт, з'явився понос. Ми лікували понос, він приходить, мені не краще. Ніби трошки наладився стілець, і ми тоді починаємо робити аналізи. Знаходимо підвищене шої, шої високі. І зробили фіброгастроскопію, і виявляємо рак шлунка. Тобто ніяких скарг на шлунок не було. Ні було сказати, ні зниженого апетиту, як книжка пише, що повинен бути знижений апетит. Повинен бути якийсь дискомфорт, важкість, або навіть взагалі відсутність апетиту, похудання. Абсолютно жодної скарги на шлунок не було. То можна сказати, у випадку цього пацієнта вірусна інфекція допомогла йому, можливо, врятувати життя від онкології. От просто кажу, що буває, що зовсім ніяких скарг. Просто ти вже, коли починаєш дообстежувати людину, і це як знахідка, бувають такі речі. Часто теж звертаються, що схудли. Але треба завжди питатися людину, чого вона схудла. Того, що зараз дуже модно худати. Правильне харчування. Так, правильне харчування. І є люди, які самі собі ходять до дієтолога, худнуть. І тому треба завжди випитувати, чи ви схудли тому, що ви перейшли на якусь дієту, тому що ви мали таке бажання схуднути, чи ви схудли безпричинно. І, власне, оце безпричинне схуднення може бути симптомом тим, що в людини є якісь проблеми з здоров'ям і, можливо, це онкологія. Потім є такі тривожні симптоми, і при яких ми завжди повинні ретельно хворо обстежити. Це, наприклад, коли людина скаржиться, що вона блювала кров'ю, наприклад. Чи вона відпльовує кров, чи в неї з'явилася кров в калі. Це дуже тривожні симптоми, які ми повинні дообстежити і знайти їх причину.
тому що вони також можуть вказувати на, ну, на онкозахворювання в тому числі, особливо якщо це вік 50-60 і більше. От. І чим старша людина, тим більше ймовірність, що це може бути онкозахворювання. Іноді незначні скарги можуть виявитися першим симптомом онкозахворювання. Що я б ще хотіла сказати, що от я помітила, що от ті люди, в яких мінімум скарг, в них частіше знаходять якісь серйозні захворювання. Бо коли людина тобі пред'являє за один прийом 10 і більше скарг, то скоріше всього там нічого ми не знайдемо. А коли там може бути ізольовано одна скарга, наприклад, втрата апетиту, або схуднення, або закрепи такі хронічні. Це можна, кажу, навіть по цьому одному симптому знайти онкологічне захворювання. Ми почали причини говорити, власне, от вік, так, 50 і старше. А чи є ще щось, що може призвести до такого захворювання? Спадковість, мабуть, однозначно спадковість, має значення? Тут без варіантів, звичайно, що якщо в родині були онкозахворювання, тому такі будь-які люди... Будь-які чи саме шлунково-кишкового тракту? Не обов'язково. Будь-які. Не обов'язково шлунково-кишкового тракту, це можуть бути будь-які онкозахворювання, того, що... Ну, там є от така кореляція. Якщо є проблеми з щитовидкою, можуть бути проблеми в кишечнику. От. Або навпаки, є проблеми в кишечнику, можуть бути проблеми з щитовидкою. Ну, і багато іншого такого буває. А на що ми звертаємо увагу? Ну, по-перше, ми повинні звернути увагу не тільки на вік, а ще й на вагу людини. Тобто ожиріння – це є також незалежним фактором ризику по онкозахворюванню. В першу чергу і для раку стравоходу, тому що там може бути гастроезофагальна рефлюксна хвороба з стравоходом Барета при ожирінні, а також ожиріння може давати стеатогепатоз або ожиріння печінки, яке може закінчитися раком печінки. Звичайно, що це не одномоментно, але в процесі таке може бути. Ну і ожиріння – це є фактор ризику по раку товстого кишечника. От. Потім ми звертаємо увагу, вік, вага людини, родичі, які, можливо, перенесли онкозахворювання. Це все є фактори ризику. І коли пацієнт потрапляє до свого сімейного лікаря, сімейний лікар повинен все це його розпитати. Повинен розпитати ще, крім того, про ці тривожні симптоми, про чи немає крові в калі, чи немає, ну, чи не було, наприклад, блювоти крові і так далі, оці всі симптоми випити. Буває іноді, що не кров в калі, а хворий говорить, що в нього чорний стілець. Це може бути ознакою хронічної кровотечі, і це також треба досліджувати. Крім того, терапевт повинен випитати, чи є в людини шкідливі звички. Тютюнопаління – це є незалежний також фактор ризику для всіх онкозахворювань шлунково-кишкового тракту. Починаючи від ротової порожнини, рак язика дуже часто буває у курців, і закінчуючи прямою кишкою. Звичайно, але здавалось би, ми вдихаємо, ну, курці вдихають дим легенями, а воно впливає на весь шлунково-кишковий тракт. Ну, справа в тому, що коли курець вдихає дим, там з димом ще є дуже багато канцерогенів. І коли він курить, створюється дуже висока температура при курінні, яка висушує всі слизові оболонки, починаючи від ротової порожнини і навіть аж до шлунка. Тобто не тільки в легені це попадає і в стравохід, і в шлунок, і, кажу, і в першу чергу в ротову порожнину, тому у курців часто бувають онкозахворювання ротової порожнини, хоч вони не такі часті, як, скажімо, рак шлунка чи рак товстої кишки, але все-таки ми повинні на це звертати увагу, і хворі після 45 років повинні хоча б раз в рік відвідувати стоматолога, щоб він ретельно оглянув язик, тому що ці пухлини, як правило, так зверху їх не видно, це треба оглянути і з боків, і знизу язик, щоб можна було побачити це онкозахворювання. Крім того, ще є такий, як алкоголь, фактор ризику. Він може бути причиною також онкозахворювання, в першу чергу, підшлункової залози печінки.
Ну, звичайно, і на шлунок алкоголь є фактором ризику. Крім того, ми маємо випитати, в яких умовах пацієнт працює. Шкідливі умови там, де є, наприклад, ті ж працівники укладають асфальт. Вони там дихають оцими випарами бензпіренів, оцих канцерогенів. Якщо людина роками там працює, то вона також відноситься до групи ризику. Ну і інші є там вугільна промисловість, там є певні підприємства, які можуть нести шкідливі впливи. Крім цього, ще ми повинні випитати, чи багато ліків вживає людина. Це також дуже важливо, тому що зараз багато людей люблять займатися самолікуванням, і крім ліків, вони ще вживають дуже багато різних харчових добавок, неконтрольовано, не радячись з лікарем. І це все відбивається на здоров'ї, в першу чергу на здоров'ї печінки. От. Крім того, щось я ще хотіла сказати. Щодо харчування хотіла би. Зараз, так, ще хотіла сказати, що ми ще повинні спитати про групу крові пацієнта. Це також має значення. Наприклад, люди, які мають другу групу крові, вони можуть, це група ризику по раку шлунка. Потім по харчуванню. По харчуванню ми повинні вияснити, як людина харчується. Чи вона більше схильна до м'ясної їжі, ну, любитель м'ясної їжі, чи вона більше вегетаріанців. Вегетаріанці все-таки, в них шансів захворіти менше. Я не то, що пропагую виключно вегетаріанство, але ті люди, які є м'ясоїди, в них шансів захворіти на рак товстої кишки набагато більше, ніж ті, які надають перевагу, скажімо, середземноморській дієті. У зв'язку з чим? Чому ці продукти, наприклад, м'ясо канцерогенніше, ніж овочі, салати? Ну, саме м'ясо по собі, воно не є канцерогеном. Просто коли людина його вживає багато, цього червоного м'яса, воно стає, воно, як сказати, починає в кишечнику гнити, якщо його людина вживає дуже багато. І оце гниття стимулює ріст оцих бактерій гнилосних. І коли це постійно, оце гниття відбувається в кишечнику, воно відповідно... Особливо ті, хто полюбляє перед сном, так десь 11 година вечора прийти на кухню, ну, десь там ковбаски поїсти. І знову ж таки, це навіть більше стосується не такого відварного м'яса, а, як сказати, промислово обробленого м'яса. Різного роду паштети м'ясні, ковбаси, отаке м'ясо і тушонки. Оці всі речі можуть бути фактором ризику. Ну, звичайно, що якщо це, кажуть, що забагато, то не здорово. Я не закликаю взагалі не вживати м'ясо, тому що м'ясо – це є білок, але повинна в цьому бути міра. І якщо розглянути тарілочку здорового харчування, про яку ми вже одного разу розмовляли, то все-таки найбільша квота харчів, яких ми маємо споживати, це овочі. І в першу чергу овочі і фрукти, це є в нашому раціоні, в різному вигляді, і в сирому, і відвареному, і в пареному вигляді. Це є профілактика, в першу чергу, колоректального раку, раку товстої кишки. От. І от ця середземноморська дієта, яка зараз на слуху, значить, вона передбачає, що раціон більше складається з овочів, фруктів, зернових, ну і рибних продуктів. Риба і морепродукти. Звичайно, це не така дешевенька дієта, але хто може собі дозволити, він може собі забезпечити, як то кажуть, здорову старість. Ну, зокрема, у нас є доступні продукти, той же самий буряк, морква, кукурудза. Ну, і не треба забувати, крім цих буряк, морква, капуста і так далі, не забувати про зелені овочі. Я маю на увазі петрушку, кріп, зелені салати. Це також хороша профілактика для раку товстої кишки. Ще би хотіла сказати про льняну олію, яка також дуже корисна для всього шлунково-кишкового тракту. І не тільки олія, саме насіння льону. Якщо людина має хронічні закрепи, то я би порадила
От, купити собі насіння льону, перемолоти його на борошно і додати собі в негарячу їжу, наприклад, чи в кисле молоко, чи в кефір, чи в негарячу кашу. Не в гарячу їжу собі додати цю чайну ложечку насіння льону. І це буде профілактика раку товстої кишки. А цілі зерна в салат, якщо посипати? Можна і цілі зерна в салат. Ну, я не говорю, що це має бути виключно тільки льон, але льон має такі властивості. Він не тільки покращує, як сказати, випорожнення кишечника, а він ще має в своєму складі омега-3 ненасичені жирні кислоти, які також є протекторами для товстої кишки. От. Що я би ще хотіла сказати про овочі і фрукти? Треба вживати, якщо ви здорові і вас не турбує нічого, ні здуття, ні болі, нема порушення стільця, треба всі овочі, які є, всі споживати. І гарбузи, і кабачки, і баклажани, і перець, в якому багато вітаміну С, і томати, в якому є лікопін, це такий, така речовина, яка є теж онкопротектором, тобто має протективну дію в онкозахворюваннях. Ви так зачепили тему вже профілактики. В продовження, я так розумію, що крім продуктів, які ми споживаємо, спосіб життя і рання діагностика також входить у методи профілактики. Я ще одне слово додам, щоб вже закінчити з харчуванням. Ще дуже великий фактор ризику для раку шлунка – це є надмірне споживання солі. На жаль, ми споживаємо солі більше, ніж потрібно. І люди, які є з групи ризику по раку шлунка, я би їм рекомендувала зменшити в своєму раціоні кількість солі до 5-6 грам на добу. Це і рекомендує тарілка здорового харчування зменшити. Ну, але кажу, особливо ті люди, які знають, що в них, наприклад, похилий вік, друга група крові, родичі мали онкозахворювання, наприклад, вони перенесли якийсь хронічний гастрит, або в них, наприклад, діагностували хелікобактерну інфекцію, про яку зараз варто було би ще згадати, то таким людям обов'язково треба зменшити в своєму раціоні сіль і треба зменшити вживання оцих м'ясних продуктів перероблених. От. Ну, і ще два слова про нітрати і нітрити. Ми дуже навесні, коли дуже хочемо щось зеленого, ми починаємо купувати молоді огірки, молоді помідори і так далі, і цю петрушечку все. Все, що навесні виростає, воно виростає, як правило, в парниках. І для того, щоб воно не принесло більше шкоди, ніж користі, тому що все-таки треба їсти ці овочі, то варто ці всі ранні овочі вимочувати в воді, щоб ці нітрати трохи вийшли в воду. Хоча б 15-20 хвилин помочити в воді, а тоді собі вже готувати чи салати, чи що там вже собі людина запланувала готувати ту їжу. Угу. Продовження теми профілактики, от, почувши все, що ви сказали, реально стає тривожно і хочеться, хоч я ще далеко до того віку, про який ви говорили, але чи можливо профілактично проходити обстеження? От прийти і сказати, хочу на таку процедуру, яка виглядає дуже страшно, подивіться, чи в мене все гаразд. Чи є ваші такі пацієнти і чи це варто робити? Є такі пацієнти, небагато, але є свідомі, які читають інформацію в інтернеті, дізнаються про те, що онкологічні захворювання або передонкологічні, тобто передракові захворювання, які можуть на наступному привести до раку, вони часто протікають безсимптомно. Тому зараз Національною службою здоров'я України є така програма, коли можна пройти безкоштовно обстеження шлунку гастроскопію і обстеження кишечника колоноскопію. Колоноскопія проводиться з 40 років, можна пройти безкоштовно один раз в 3 роки. І гастроскопія проводиться при 50 і старше, вік 50 і старше один раз в рік. Це можна звернутися до свого сімейного лікаря, отримати електронне скерування від сімейного лікаря, і сімейний лікар скеровує тебе на проведення цієї процедури. Можна отримати сімейне
направлення сімейного лікаря в будь-якому місці, це не має значення, і можна звернутися в ту лікарню, куди людина собі бажає, куди воно є вподобання і де є довіра. Але можна також має велике значення, якщо в родині була виявлена онкологія. Якщо у когось з близьких родичів був виявлений онкологічний процес, тоді можна пройти і бажано пройти обстеження, ендоскопічне обстеження на 10 років раніше моменту, коли був діагностований процес. Так що, наприклад, якщо було у родича було діагностовано 50 років, значить бажано з віку 40 років почати проходити обстеження тієї системи, де це було діагностовано. Або якщо в тебе якісь є певні скарги, які є сумніви стосовно щодо свого здоров'я, тоді бажано звернутися і провіритися. Дуже швидко пройшов час. У нас насправді залишилось тільки 5 хвилин. А якщо можна якийсь підсумок нашої теми, на що би ви хотіли наголосити в першу чергу, щоб наш глядач це запам'ятав? Саме, якщо можна, талісман, це модифікація способу життя, талісман говорив. Зараз вживання іменно продуктів з високим містом нітритів, а особливо, якщо у людини може бути гастрит із зниженою кислотністю, тоді ці нітрити, вони ще набагато є більш токсичніші і, скоріше, вони мають свою канцерогенну дію. Вживання менше консервованих продуктів, вживання краще квашених продуктів, але не консервантів. Вживання копчені продукти бажано не вживати, немає значення, чи це риба, чи це м'ясо. Холодного чи гарячого копчення? Немає значення. Любе копченості не бажано використовувати, ці всякі смачні ковбаси, це вони не несуть ніякої ціни. Найцінніше м'ясо є запечене. І не жар. То ж жарене м'ясо, воно теж, чи жар, інша жарена риба, вони не є наскільки корисними, скільки є запечені м'ясні продукти. Також зменшити вживання алкоголю, особливо м'ясних алкогольних напитків, які мають теж канцерогенну дію. Якщо там якесь вино столове чи таке в невеликій кількості, це воно хоча б є алкогольний напиток, але це не є важкий алкогольний напиток. Також куріння. Куріння, воно не так, як ми говорили, не тільки веде до раку легень. Люди думають, що якщо я буду курити, може бути рак легень. А це починається все від ротової порожнини і закінчуючи шлунок, кишечник і пряма кишка, сечовидільна система, будь-яку систему це все уражає. І отак, модифікувавши свій спосіб життя, оцінивши, наскільки ти розраховуєш в житті років прожити, так треба підходити до свого життя. Пані Наталя, чи хочете щось підбити підсумок? Я би хотіла сказати, що хронічні хворі, яких виявили, наприклад, хелікобактерну інфекцію, вони потребують лікування цієї інфекції, тому що ця інфекція визнана канцерогеном першого типу. Тому в кого виявили або людина хоче перевіритись, вона може звернутися до свого сімейного лікаря чи до гастроентеролога. І поговоривши з фахівцем, можна ці питання вирішити в плані і діагностики, і лікування. Люди, в яких виявили, наприклад, поліпи шлунка чи поліпи кишечника, це все можна амбулаторно в стаціонарі, наприклад, видалити ці поліпи і потім спостерігатися там раз в рік у свого лікаря, бути на обліку, і лікар буде направляти на повторні ендоскопії. Що я би ще хотіла сказати? Ну, якщо можна, сімейні лікарі повинні працювати з своїми пацієнтами. Вони повинні сформовувати певні групи ризику пацієнтів, яких може бути онкологія. І самим акцентувати цим пацієнтам на тому, що потрібно обходити, які обстеження. Тому що не завжди людина може знати, але якщо правильно зібраний анамнез, анамнез має дуже велике значення. Розпитавши пацієнта, ти можеш дуже багато про нього дізнатися. І тоді скерувати його в потрібному напрямку, вчасно виявити це. Рання діагностика. Ми зараз, і весь світ добивається за ранню діагностику. Зараз йде оновлення апаратури. Я працюю в центральній міській лікарні, у нас є весь спектр сучасного, надзвичайно сучасного обладнання, яке дає можливість виявити і передракові стани, мінімальні зміни слизових оболонок, які можуть натякати на те, що це є передрак, або часом може бути рак, або навіть виявити ранню форму раку, яку можна абсолютно 100% вилікувати, провівши ендоскопічне, так, трансендоскопічне оперативне втручання. І зараз ми проводимо весь спектр обстеження, і шлунка, і кишечника, і весь
спектр максимально, що ми можемо виконати оперативних малоінвазивних втручань. Ми проводимо забір матеріалу на гістологічне дослідження. В короткі терміни ми отримуємо результат і вже спільно з хірургом ми далі вирішуємо тактику ведення цього пацієнта. Було би бажання і свідомість людей систематично відвідувати лікаря, так, не займатися жодному випадку самолікуванням, бо щось мені тут заболіло, піду в аптеку і щось собі куплю. Я б ще хотіла додати два слова з приводу, що іноді загальний аналіз крові може наштовхнути лікаря обстежити цього хворого і виявити в нього онкозахворювання. Тому що коли ми знаходимо анемію в загальному аналізі, низький гемоглобін, еритроцити і немає причини для цієї анемії, що хворого не було ні кровотечі, не було ніяких якихось таких провокуючих факторів, це вже повинно лікаря насторожити. І якщо цей хворий з групи 60+, він обов'язково повинен бути повністю обстежений і знайти причину цієї анемії. Я вам дуже дякую. Час нас, на жаль, вже вичерпаний. Якщо щось дуже важливе, то, будь ласка, дуже коротко. Ще одне коротко хочу додатися. Пацієнти дуже бояться звертатися на обстеження, такі як гастроскопія, особливо колоноскопія. Тому що існує думка, і один одному розказує, що це наскільки болюче, наскільки страшна процедура. Так, вона, можливо, має якісь свої неприємні моменти, але якщо правильно поспілкуватися з пацієнтом, розказати пацієнту, якщо потрібно в разі такої необхідності, можна провести і під загальним знечуленням, що ми виконуємо. Є анестезіологи, які дають гарний такий наркоз, що людина нічого не буде відчувати. Але при кваліфікації, відповідній кваліфікації лікаря, медсестри, ці процедури є абсолютно безболісними. Людина виходить в нас після процедури і каже, я боявся, думав, що це так буде страшно. А насправді це було навіть приємно для мене. Мало що. Ви так заохочуєте наших глядачів. Я заохочую, тому що ми переживаємо правильно, за людей. Правильно. Ми переживаємо за здорову націю, тому що це все хвора людина, хвора, тим більше на рак, це тягне дуже за собою глобальні серйозні проблеми. Це інвалідизація, це проблема психологічна, це дуже-дуже серйозна проблема. І якщо попередити і вчасно діагностувати, і людина буде щаслива жити там до 100 років і забуде, що в неї це було. Дякую вам за таке позитивне завершення нашої програми і дякую, що ви були з нами. Нагадую, що це був проєкт «Школа здоров'я», який виходить за підтримки Управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Побачимось у наступних випусках.